Хула-хуп, або як ще його називають, гімнастичний обруч, був запатентований 23 червня 1964 року творцями дитячих іграшок Річардом Кнером і Артуром Меліном. Ідею створення такого обруча привіз турист із Австралії, який повідав Річарду і Артуру історію про те, як його діти в його країні на уроках фізкультури крутять бамбукові кільця навколо талії. Річард і Артур, зацікавившись цією ідеєю, розробили свою модель обруча і почали виробництво. Для просування новинки вони влаштовували конкурси серед дітей у школах, де головним завданням було навчитися правильно розкручувати обруч. Призом переможцю служив той самий обруч. Згодом хула-хуп став справжньою сенсацією, яка захопила увесь світ.